Я найбільшим суперником вважаю на сцені тільки себе. Чому? Тому що в мене дуже емоційна, надемоційна пісня. Вона відрізняється дуже музикою, змістом від усіх, яких ми тут зараз почуємо, так, в цьому році. Саме зараз, коли в світі відбуваються терористичні акти, якісь війни, хвороби, і коли ми зараз перестали чути один одного, саме зараз такий меседж, який я співаю зі сцени, про те, що ми повинні збудувати майбутнє, де люди живуть у мирі, і вони толерантно відносяться один до одного. І такі меседжі зараз дуже потрібні. Я налаштована на те, щоб залишити в серці кожного європейця, який буде дивитись Євробачення, залишити щось, залишити, знаєш, таке відчуття, коли ти, Боже, що це було? Я не зрозумів нічого, але в мене щось болить. От для мене це найважливіше. Це буде перемога, коли я зрозумію, що я дійсно своєю творчістю, своєю музикою, своїм словом торкнулась людей. От зараз, в цьому році, Євробачення покаже, якщо це конкурс просто шоу, переможе людина X. Якщо це дійсно конкурс пісні, то переможе 1944.